Референдум про статус ОРДЛО. Чи вам хочеться порадитися з українцями щодо подальшої долі окупованих територій? Я не виключаю референдуму щодо Донбасу в цілому. І тут питання не в статусі. У нас може бути таке в житті. Це може бути щодо Донбасу, це може бути щодо Криму. Це може бути в цілому щодо припинення війни. Так може бути, що хтось, якась країна, буде нам пропонувати ті чи інші умови. Так може бути. На сьогодні цього немає точно. Тобто тут немає ніяких секретів у мене від суспільства. Я б з такими речами не жартував. І точно секретів не мав би. Тому що це дуже важливі речі, що стосуються нашого статусу, що стосуються наших територій. Але якщо буде якийсь такий складний виклик, а точно буду радитись з нашим суспільством.